Перед вами упаковка з насінням від компанії United Genetics, а саме томат Брісколіно. Ви бачите фотографію, а також назву виробника. На зворотній стороні дані щодо гібриду – це назва, це культура, кількість насінин в даній упаковці, номер партії, країна-виробник, схожість та оброблене це насіння чи не оброблене. Дане насіння оброблене тірамом. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.